Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. Жінка, яка загинула під колесами поїзда, 71-річна жителька села Біла. Її збив вантажний потяг. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Її тіло знайшли сьогодні близько 9:15 у межах станції Тернопіль у селі Біла. Це місце, де загинула жінка. Повідомлення про те, що на колії знайшли тіло жінки, надійшло до поліції сьогодні близько 10-ї години, розповідає речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, до них зателефонував машиніст електропоїзда. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група Тернопільського відділення поліції, де слідчими було з'ясовано, що загибла є мешканкою села Біла Тернопільського району. Вона 1948 року народження. Також з'ясувалося, що проживала ця літня жінка з своєю онучкою та її чоловіком. В будинку було два виходи, де вони проживали. І тому, коли вона, власне, вийшла з свого будинку, покинула його, онуки не бачили. За словами Сергія Крети, поліцейські порушили кримінальне провадження за статтею 276 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту. За це передбачено від 7 до 20 років ув'язнення. 10 червня на перегоні Березовиця-Тернопіль тепловоз з 11 вагонами із майже 1000 тоннами зерна травмував 25-річного чоловіка. Машиніст помітив, що біля колії лежить людина, але зупинитися не встиг. Як розповів речник Нацполіції області Сергій Крета, травмований чоловік спав біля колії, був в стані алкогольного сп'яніння. Тоді події внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за 276 статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил експлуатації залізничного транспорту». І на цьому ж залізничному напрямку Тернопіль-Березовиця 28 лютого цього року загинув 53-річний помічник машиніста, який перевіряв гальмівну систему вантажного поїзда. В обласному локомотивному депо, де працював загиблий, коментувати подію нашій знімальній групі відмовилися. Як повідомив Сергій Крета, машиніст зізнався, що порушив правила безпеки та експлуатації локомотиву, через що сталося стискання вагонів і загинув його помічник. 5 червня цю справу передали до суду за 276 статтею Кримінального кодексу України, порушення правил безпеки, що спричинило загибель людини, повідомила речниця обласної прокуратури Леся Гурецька. Будівництво меморіалу Українській Галицькій армії в Чортковій слід продовжувати, але останки 20-го століття, які знайшли на території будівництва, дослідити і перепоховати. Це сьогодні заявив голова громадської організації «Альтернатива Чортків» Анатолій Петльований під час зборів краєзнавців області, представників обласного управління капітального будівництва, експертів з ексгумації і представників Чортківської міськради. Нараду зібрали, щоб вирішити, чи продовжувати будівництво меморіалу, оскільки територія на кладовищі в Чорткові, на якій вирили котлован для будівництва пам'ятника, може бути похованням бійців Української Галицької армії, розповів місцевий житель Олександр Качва і пояснив, чому. Скоріше всього, що тут все-таки поховані ці вояки УГА, думаю. Ну, знову-таки повертаюся до тої версії, до того інтерв'ю, точніше, пана Базилінського з донькою Володимира Петрушевського, сотника АГУА, яка казала, що він перед смертю, там десь на початку 40-х, можливо, це було під час от війни Другої світової, він казав їй, що поховайте мене біля моїх хлопців. Оце були його слова, і якщо ту касету десь знайти, я думаю, вона десь збереглася в архівах, то я думаю, що можна дізнатися більш детально і більш конкретно. На цьому відео ви бачите виритий котлован і захоронені на цій ділянці останки. На цьому місці запланували звести меморіал воїнам Української Галицької армії, які брали участь в наступальній операції проти польської армії. Цю операцію назвали «Чортківська офензива». Члени громадської організації «Альтернатива Чортків» зупинили хід будівництва. За словами голови цієї організації Анатолія Петльованого, з території цвинтаря вивезли близько 120 кубометрів землі. В них містилися останки з поховання. Ми, звісно, будемо просити, щоб ці останки провели ексгумацію і дослідження взагалі, щоб ми розуміли, хто тут похований. Ми однозначно будемо просити, щоб якось відповідальні за таку наругу понесли якусь відповідальність за це, тобто якусь. Не хочемо, що там садили, але згідно закону України повинні понести відповідальність якусь. Подивимося, як поліція буде розслідувати цю справу. Тобто ми будемо тримати це на контролі, звісно. І за результатами розслідувань вже будемо бачити, куди ми будемо направляти подальше, чи в суд, чи в прокуратуру.
5 липня чортківські поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань кримінальне провадження за фактом наруги над похованням, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Поліцейські встановили, що фірма-підрядник ВДТ «Явір», яка здійснювала земельні роботи, орієнтувалася на висновок, згідно з яким поховань на місці копання котловану не мало бути. Зв'язатися із керівником цієї фірми Юрієм Глуховим, щоб отримати коментар щодо цієї ситуації, нам поки що не вдалося. Замовником будівництва меморіалу є обласне управління капітального будівництва. Вартість близько 13 мільйонів гривень. Договір про будівельні роботи укладено 14 червня. Завершити його мали 31 грудня 2020 року. Будівництво наразі меморіального пам'ятника зупинили. Триває досудове розслідування. 1 листопада 2018 року з нагоди відзначення 100-річчя Чортківської офензиви у Львові меморандум про створення пам'ятника підписали очільники Тернопільської, Львівської та Івано-Франківської областей. Кошти на зведення меморіалу домовилися виділяти з бюджетів цих областей, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Тетяна Тарасенко. І Чортківська офензива – це наступальна військова операція 25 тисяч солдатів української галицької армії. Вони примусили відступити по всій лінії фронту більш як 100-тисячну польську армію. Це відбувалося з 7 по 28 червня 1919 року. Майже 300 осіб в Тернополі тимчасово змінили місце голосування на парламентських виборах без зміни виборчої адреси. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. За її словами, здебільшого серед тих, хто змінили місце голосування, переселенці з Донеччини і Луганщини, а також люди, які у час виборів перебуватимуть у відпустках або відрядженнях. 10-та година до відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради прийшов Дмитро Колодницький, щоб змінити місце голосування на парламентських виборах. Він житель Івано-Франківська. Приїхав по справах і так сталася ситуація, що я мушу затриматися. І в день голосування я буду знаходитися саме в місті Тернополі. І прийшов сюди. Змінити місце голосування Дмитру Колодницькому допомагає головний спеціаліст відділу ведення Державного реєстру виборців Руслан Оленин. Зміна місця голосування займає приблизно від 5 до 10 хвилин. Для цього потрібно громадянину паспорт України і написати заяву відповідно зразка. Все, тоді ми вносимо ці дані в наш реєстр і видаємо людині посвідчення. В заяві необхідно написати своє прізвище, ім'я по батькові і звідкіля я прибув. Тобто за адресою, якою я проживаю. І тут написати, повідомити адресу, і по якій я хочу, де я хочу проголосувати, власне. І в зв'язку з якою ціллю. Чи робоча поїздка, чи інше таке питання. Дата, підпис і все. Дмитро Колодницький підписується у журналі обліку посвідчень, які підтверджують зміну місця голосування. Талон я отримав для того, що я вже можу тепер проголосувати день виборів на тій дільниці, які я вважаю. За словами начальника відділу ведення Державного реєстру виборців Ірини Бурди, перед парламентськими виборами змінити місце голосування буде простіше, ніж це було перед президентськими цього року. Процедура зміни місця голосування спрощена постановою Центральної виборчої комісії. В травні місяці постановою ЦВК внесені зміни до постанови по тимчасовій зміні місця голосування і скасовано довідки, які були необхідні на президентські вибори, додавати до заяви по зміні тимчасової зміни місця голосування. Це були довідки з роботи, з місця навчання, проживання, відрядження і все інше. Зараз цих документів не потрібно, тільки оригінал паспорта. Змінити місце голосування виборці можуть до 15 липня. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Позачергові вибори до Верховної Ради України мають відбутися 21 липня. І на цьому у мене все. Більше новин дивіться вже у підсумковому випуску о 18:30. І залишайтеся з нами далі в прямому ефірі програма «Виборчий округ».